Ви з СБС українською. Військова розвідка України повідомляє, що Росія перекидає північно-корейських військових у Курську область для протидії наступу України. Агентство опублікувало запис того, що, за його словами, є перехопленням російським військовим радіозв'язком, на якому можна почути, як чиновники зупиняють цивільну вантажівку, що їде до Курська із північнокорейськими солдатами. Минулого тижня кадри, на яких зображені тисячі північно-корейських військових, які навчаються на сході Росії, викликали тривогу. Це перший випадок, коли секретна держава відправила таку кількість військ за кордон і існує побоювання, що така подія може сприяти військовій ескалації, як конфліктів в Україні, так і в. Азіатсько-тихоокеанському регіоні відносини Північної Кореї з Росією сягають кінця Другої світової війни, коли Японська імперія розвалилася, завершивши 35-річну окупацію Корейського півострова. Без власного уряду Корея була тимчасово розділена повздовж 38-ї паралелі двома американськими солдатами, які дивились на карту National Geographic. Північна половина була в союзі з радянським союзом. А південь до сполучених штатів до того як Корейська війна зробила поділ більш постійним. Тепер, після десятиліть віддалення, альянс Північної Кореї з Росією схоже вступив у нову є потенційно небезпечну фазу у червні. Президент Росії Володимир Путін і лідер Північної Кореї Кім Чен Ін підписали угоду про взаємну оборону. А зараз тисячі північно-корейських військових, як повідомляється, перебувають у Росії, готуються воювати проти України. Колишній генерал-лейтенант армії Південної Кореї та почесний військовий співробітник інституту безпеки та політики розвитку Чун Інбум каже, що безпрецедентна подія може порушити динаміку безпеки у Європі та в Азії. Це першим в історії Північної Кореї, коли вони надсилають тисячі сухопутних військ на територію іншої держави. Ця військова допомога може включати прямі бої. Справжнє значення полягає в тому, що вони отримають від цих відносин. Це допоможе росіянам вторгнутися та завоювати Україну. І я вважаю, що це новий виклик не лише для південної Кореї, а й для усього світу. Минулого тижня розвідувальне агентство Суела повідомило, що близько три тисячі північнокорейських солдат тренувалися у владивостоці на сході Росії. Українська розвитка називає цифру ближчою до 12 тисяч. Згідно з повідомленням, їх переправляють до Курської області на заході Росії, куди Україна здійснила вторгнення у серпні. Америка підтвердила присутність північнокорейських військ в Росії. Речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі каже, що якщо вони будуть воювати проти України, вони стануть законними цілями. To fight якщо вони все-таки розгортаються, щоб воювати проти України, то це чесна гра, вони чесні мішені. Тому ймовірність того, що проти України можуть бути мертві та поранені солдати Північної Кореї є абсолютно реальною, якщо бої буде розгорнуто. Президент Путін не підтвердив і не спростував присутність північнокорейських військ, але зауважив, що будь-яке військове співробітництво між двома країнами є. Київ заявляє, що будь-яка участь північної Кореї у війні Росія може бути злочином агресії за міжнародним правом. Міністерство закордонних справ Північної Кореї стверджує, що будь-яке розгортання своїх військ у Росії відповідатиме міжнародному праву, але воно не підтвердило, чи мало місце таке розгортання. Взагалі вважається, що Росія платить північній Кореї за її сухопутні сили. Лі Хенсинг тік з північної Кореї разом із сім'єю 10 років тому і провів три роки у північно-корейській армії. Ми солдати об'єднання. Ми солдати, які можуть об'єднати корейських півострів. Тому нас завжди навчали, що ми об'єднаємо Корею з силою. Ми ніколи не отримували жодних ознак того, що нас відправляють на чужу територію. Кенсон опублікував це повідомлення у своїх соціальних мережах, і він хоче, щоб це почули північнокорейські війська. Омдідрітандеризно різен фію Немає причин для вас жертвувати своїм життям на чужому полі бою. Кім Чен Ін просто використовує ваше життя як розмінну монету, щоб привласнити мільйони доларів секретних фондів, виключно для того, щоб забезпечити свою безпеку та зберегти свою владу. Він припускає, що північнокорейські солдати імовірно були здивовані своїм розгортанням на чужому конфлікті. Вісефмсевентін. To 27. Ми служимо від 17 до 27, тому я бачу в обличчя їм менше ніж я б сказав 25 років. Тож я відчуваю себе дуже розчарованим і сумним, тому що вони не відчули жодної справжньої свободи, а потім до них неналежним чином ставились також у північній Кореї. Такий розвиток подій також загрожує і без того погіршеним відносинам на Корейському півострові у січні. Кім Чен Ін офіційно відмовився від подальшої офіційної мети мирного воз'єднання, назвавши південь ворожою державою. Генсен зауважує, що цей стрибок став би шоком для більшості північної Кореї. Цього місяця Пхеньян звинуватив Сеул у надсиланні дронів з. Антирежимними листівками до північної Кореї тоді північ зруйнувала кілька доріг, що ведуть на південь, після власної багатомісячної кампанії, відправляючи повітряні кулі, наповнені сміттям до південної Кореї. Консервативний уряд півдня, який повернувся до влади 2022 році, також посилює військову риторику. Нещодавно Південна Корея зробила крок до зміцнення своєї трохосьової системи оборони, системи превентивного удару, ланцюг убивств, корейської системи протиповітряної та протиракетної оборони, а також корейського плану масового покарання та відплати розробленого після стримання постійної загрози з боку північної Кореї. Президент Південної Кореї Юн Сюк Йоль заявив, що також розгляне можливість відправки зброї в Україну, якщо північнокорейські війська будуть воювати на передовій. Уканенодкорея з дисплечивчупсваша північної Кореї військ до Росії є прямим порушенням резолюції Ради безпеки ООН і статусу ООН, і Є провокацією, яка виходить за межі Корейського півострова та Європи, та створює загрозу глобальній. Безпеці активна участь Північної Кореї проти України може дати НАТО привід посилити підтримку України, яка давно хоче отримати дозвіл на використання ракет далекої дальності проти Росії. Очікується, що в обмін на війська Пхеньяна Росія надасть розвідані та більш досконалі військові технології, які можуть включати як ядерний, так і супутниковий потенціал. Чун інбум каже, що це також дасть північній Кореї, а раніше не перевірений бойовий досвід, що є ще однією проблемою для військового альянсу між США, Південною Кореєю та Японією. soldier will perform ми не знаємо, як буде діяти північнокорейський солдат під вогнем. Це може бути чудовою можливістю для північних корейців отримати досвід під вогнем. Але якщо вони не будуть працювати добре, це може стати великою незручністю, а також катастрофою для внутрішньої політики північної Кореї. Тому вони рискують. Якщо їхня азартна гра окупиться, це не лише стане серйозною ескалацією в Україні, але й фундаментальною зміною сил у міжкорейських відносинах і серйозним викликом безпеці для індійсько-тихоокеанського регіону. За матеріалами СБС, підготовлено Оксаною Мазур. Подобається поділитися, прокоментуйте. Слідкуйте за СБС українською на Фейсбук.